Не спрашуй, є проповедано ведеті, как щен конець живлення заме, как щен зате, богові бодо далі, оливконою, і не поскушай бабілонські штавільки. Коліко боліє спраєті все, кар се бо згоділо, алі нам Юпітер бо дав, велико зім, алі є то задня, та зіма кіздай розбіє Тіренсько море на печінах із пловца, боді пам'ятна, очисті віно, ін скрайшей долго упанє до краткого часа. Медтем, ко говоримо, побегне злонамерний час, уємі дан, чи мань наївно заупай в приходност. Како пресанатливо є, да со беседи карпе діям, кі собіле столеття управлене кот із раз веселого оптимізма, і звірили із песмі, кі се сліще такоресно, цело трагічно. Та песем є біла написана пред 2040 леті, кое бів Хорацій 42 леті стар. То не біла задня зима нjegovega življenja. Юпітер му je дав 15 лет веч. Вендер je resnično umrl na pragu zime, na 5. dan pred kalendami decembra, leta 746 od ustanovitve Rima. Ali kot danes rečemo 27. novembra 8. leta pred Kristusom. In ko rečem besede pred Kristusom, si predstavljam, kako je bil presenečen Horacij, koji je pisao to pesam in razmišljal o prihodnosti, če bi mu rekli, da se najveće spremembe v cesarstvu in svetu, vključno s spremembo načina, kako ljudje štejejo leta i njegovega življenja, ne bi zgodile zaradi njegovih mogočnih prijateljev Rimu kot cesar Augustus, ampak zaradi majhne deklice, ki ima zdaj le nekaj let, se imenuje Marjam in živi v oddaljeni pokrajini rimskega cesarstva, ki se imenuje Galileja. Ko berem to pesem v latinščini, sem vedno presenečen, da te besede vidimo natanko tako, kot da jih milijoni ljudi berejo tisoče let, rimski cesarji in ljudje, ki so napisali Novo zavezo, za katere je bila že znana stara pesem, in veliki pisatelji, ki so ustvarili literaturo, ki je postala temelj istih jezikov, na katere sem ponovno prevedel to pesem. Не вемо, али Левконо є ім'я реснічне женське. В грчині оно помені бел, алі чисті ум. К'єр Левкос помені бело, алі чисто, так як от в беседах левкоциті, беле целіце, алі левкемія, бела крій. Ін нус помені ум, код в беседах ноосфера, когнітивне, алі гностіке. Ін іме се по полнома уєма з на светі, да би морали очистити наш ум от тежава ін скрбі, от да би фільтрирали садіменти з віна, ін да уживамо всак дан, кот є, кер ніколи не вемо, кай бо принесла приходност. Туне квезе ріс, сцирене фас, квем міхі квем тібі, фінем діде дарінт, левконое, нек бабілоніос, темптаріс нумерос, ут меліус, квит квидаріт паті, сеу плюрес хємес, сеу трибуїт, Юпітер ультімам, квенунг опозітіс, дебілітат, пуміцибус маре, Turrenum sapias, vina liques, et spatio brevi, spem longam reseces, dum loquimur, fugerit invida, et ascarpe diem, quam minimum credula postero.